Очікування вбиває. Під стінами Офісу президента України вимагали від глави держави негайно підписати закон про воєнних злочинців. Документ, ухвалений Верховною Радою ще у травні, передбачає гарантовану відповідальність за геноцид, злочини проти людяності та воєнні злочини незалежно від місця скоєння та громадянства. Пікетувальники тримали в руках плакати «Підпишіть закон» та «Очікування вбиває», а на огорожі вивісили банер «Коли закон про воєнних злочинців буде на часі». Людей примотали до стільців та скріпили їм руки чорною стрічкою. За словами пікетувальників, зволікати з підписанням закону більше не можна, бо це паралізує систему правосуддя. Він нам дуже потрібен. В воюючій країні він дуже потрібен, щоб, знаєте, щоб була невідворотність покарання. Якщо люди повинні відповідати за свої злочини. За кілька днів буде відкриття Кримської платформи, на саміт якої приїдуть делегації з різних країн. Президент буде відкривати Кримську платформу. Йому має бути не соромно, бо Україна має сама зробити все від себе залежне, щоб ці люди отримали належне покарання.